Андрій Ілієнко. Пані Ганно, кожен геополітичний гравець серйозний, він має певну довгострокову стратегію. Стратегія Росії, вона на сьогоднішній день є зрозуміла. Це ті чи інші форми відновлення втраченої імперії. Стратегія Євросоюзу щодо України теж, в принципі, зрозуміла. І не треба її теж ідеалізовувати. Це така собі друга Туреччина з України будується. Тобто економічно, політично маємо постійно йти на поступки, але взамін фактично отримуємо тільки такі якби загальні побажання, без конкретних обіцянок. І якщо ми говоримо про нинішню ситуацію, буквально кілька тижнів назад була... А чому ви привели примір Турції? Ну, власне, через те, що... Що плохого відбувається в Турції? Ні, я не кажу, що погано. Я просто кажу, що це ситуація подібна, коли, скажімо так, немає конкретних строків, там, вступу і так далі. Я маю на увазі тут... Це приклад довільний. Насправді, питання просто полягає в тому. Кілька тижнів назад була ейфорія, що от, вже ми на грані того, щоб підписати угоду про асоціацію. Тут зараз відміняється візит. Повний провал в цьому напрямку, повний розворот в іншу сторону підписання цього сумнівного договору в Петербурзі. У мене таке враження, що в української влади немає чіткої стратегії зовнішньополітичної. Це схоже на поведінку базарних торгівців. Тобто торгуватися, але дуже так невміло. І в цій ситуації мені здається, що це не національні інтереси тут грають головну роль, а грає роль те, що, власне, є якісь економічні, політичні клани, які вирішують свої приватні питання в цій ситуації, торгуючи інтересами України. Ось і все. Як політику достатньо молодому, з боку більш досвідченого політика, я порадила би вам користуватися не враженнями, а фактами, і не будувати свої висновки на враженнях. Ви сказали, що Україна от такася, що от що їй кажуть, вона те робить. Днями президент України дав зрозуміти світові, і ви бачили, як молодь підтримала таку позицію, що з Україною треба рахуватися. Ви помиляєтеся, чи свідомо переплутуєте, чи кажете це навмисно, про те, що візит до Брюсселя був скасований. Тут є колишній міністр, я навіть не хотіла би казати колишній, бо я знаю, як багато Порошенко робить для справи закордонних інтересів України і зараз. І він вам скаже, що візит був відкладений, і вже сьогодні ми маємо сигнали про те, що такий візит може відбутися у листопаді. За той час охолоне трохи Європа і подивиться, що з нами треба говорити як з партнерами, а не як школярами, і наші емоції вгамуються, щось ми поправимо, може посунеться процес більше активно реформи правоохоронних органів, судівництва. Я думаю, що ми вийдемо на добру дорогу. Не треба бігти, задрав штани за комсомолом, як писав Маяковський, до Європи. Треба спокійно йти, бо всі люди, які мають впевненість в собі, і народи, які мають впевненість в собі, йдуть спокійно. Давид Жванья, пожалуйста. Да, Анна Германовна, можете... Я, господин Ильенко, хочу пару слов только сказать, чтобы не сравнивали больше Турцию с Украиной в отношениях с Евросоюзом. Дело в том, что в отношениях Евросоюза и Турции есть два барьера. Первый барьер – это география, потому что это прецедент, который они должны принять, потому что они не граничат с сегодняшними границами Евросоюза. И второй – религиозно-ментальный. Они должны принять очень серьезные решения, что является, по сути, очень большими, серьезными решениями для всех членов Евросоюза. Таких барьеров с Украиной не существует, поэтому сравнивать наши две страны в плане возможностей, ну, наверное, совершенно не объективно. Полностью согласен с этим, але ж, навіть при том, что в Украине таких барьеров, про які ви абсолютно справедливо сказали, немає, все одно нам не кажуть ніякої конкретної перспективи. Це питання, воно ніби говориться так, ви робіть зараз все, що ми кажемо, а потім ми будемо думати і так далі. Ось і все. Я не загострюю на цьому увагу. Це просто був приклад, бо це тут є певна паралель. Зовнішня політика визначається внутрішньою і певними базовими цінностями. От ми сьогодні говорили про цінності абсолютно правильно. Але ж от буквально на днях, по-моєму, навіть сьогодні, прем'єр-міністр Азаров заявив публічно, що наші цінності, дуже шкода, що втратились цінності радянського періоду, і що треба їх відроджувати. Це які цінності? Це цінності тоталітарного минулого? І з цим ця влада хоче йти в Європу? З політичними репресіями, з соціальною несправедливістю, з радянськими нереформованими судами? Оце і є те ключове питання, яке ми маємо вирішити в себе в країні для того, щоб говорити про Європу і про цінності. Тому що без цього нічого не буде. Знаєте, я бачила ваш похід по Києву і бачила, як в тому поході ви йшли з вішальницями. Як це називається? Так, я бачила це на свої очі. Я йшов з вішальницями. Ваші вийшли походом в Києві 14 жовтня
і тримали оці, як це називається, петлі, вішальниці. Це ви довели народ до того, що народ так реагує на вас. Ви з цим хочете йти в Європу? А ви хочете з радянськими цінностями йти в Європу? Давайте переголосуємо. Народ довели до того, що народ таке робить. Ви хочете вішати людей за їх переконання? Ніхто не хоче вішати людей. Це ви довели. Ви з цим виходите, а нас вчите про Європу? Це ви довели людей до того, що у них така реакція на вас. Давайте голосувати. Имеет ли право?